В Одесі зірвали виступ російського артиста Райкіна. У п'ятницю, 17 листопада, в Одесі активісти зірвали моноспектакль російського артиста Костянтина Райкіна. Про це повідомив один з учасників провокації, одеський активіст Сергій Стерненко. Радник начальника одеської поліції Руслан Форостяк зазначив, що близько 20 активістів здійняли гвалт в українському театрі, де був запланований виступ Райкіна. Російський артист Костянтин Райкін свого часу підтримав анексію Криму. Нагадаємо, що раніше в Дніпрі керівництво Палацу культури машинобудівників відмовило організаторам у проведенні концерту Костянтина Райкіна, виступ якого було заплановано на листопад 2017 року. За матеріалами сайту news.gr.com.